Стан вагітної пацієнтки з COVID-19 середньої тяжкості і динаміка одужання позитивна, каже директор пологового будинку номер 4 у Запоріжжі Юрій Бесарабов. Вчора народжувала жінка, яка у нас проходила лікування в жовтні місяці, народила, і зараз ми обстежуємо дитину. Є такі ознаки того, що ковід був внутріутробно перенесено, тому ми зараз обстежуємо і далі буде. Ми ці два останні роки з викликом з ковідом столкнулися. Це дуже потрібно, гарні вентиляційні і бактеріосептичні, бактеріологічні якісь заходи, які нам допомагають отримати результати в лікуванні і захистити персонал. Ми замінили обладнання, яке закупили за кошти НСЗУ. Там нові функціональні кроваті-трансформери стоять. В операційних нові операційні столи, дихальні апарати ШВЛ нові, системи киснезабезпечення, системи енергозабезпечення, протипожежна система, система очищення повітря. За словами Юрія Бесарабова, протягом 2 років у пологовому будинку зробили капітальні ремонти фасаду та більшості приміщень. Коштом Національної служби здоров'я та міського бюджету Запоріжжя придбана техніка. Пологовий будинок готовий до праці в умовах пандемії, каже його директор. Апарати ВЛ, Гамільтон. Апарат штучної вентиляції легенів «Гамільтон», який всі можливі параметри показує та підтримує. Монітор, який дублює ці параметри і показує анестезіологу та хірургу, що їм робити в той чи іншій ситуації. Системи для ведення розчинів – одна і друга, одна вводить, друга підігріває. Відеоларингоскоп, коагулятор, медичні відсмоктувачі. Це у нас розова пологова зала. Взагалі ми зробили для тих, хто народжує дівчаток. Але приходять сюди хлопчики народжувати. Я кажу, трансформер, який трансформується. Стільчик. Жінка може приймати пологи, можна приймати в такому положенні. Жінці дуже важливо приймати позу, яка їй зручна під час пологів. Спускається, робиться в нас як ліжко. Представляється в нас, що відбувається, робиться як ліжко. Також він у нас дуже гарно піднімається, опускається дальньої висоти. Розуміючи, що сьогодні під час таких серйозних викликів зі здоров'ям, з пандемією, ми разом зі швейцарською місією, яка називається «Світло на Сході», з якою ми співпрацюємо вже багато років, надали гуманітарну допомогу. Це функціональні ліжка, які ви бачили, це меблі медичні, це обладнання, це тумби, це каталки. Десь біля 30 шафів, 7 ліжок багатофункціональних, 30 тумб і декілька таких функціональних каталок. І ще ми подарували такий дуже гарний підйомник для вагітних, щоб можна було переміщувати пацієнта з кроваті там на каталку, і щоб це не робили медичні працівники. За словами директора Юрія Бесарабова, в грудні пологовий будинок номер 4 отримує нове обладнання на 3,5 мільйони гривень. Зокрема, виготовлені у 2020-2021 році апарати моніторингу стану вагітних та новонароджених. Герман Дубінін, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.